може, тому що ця програма коротша і легше сказати, що в ній нічого немає. Але насправді об'єктивно це те, що парламент вже має досвід 9 місяців роботи. Якщо ви пам'ятаєте, практично повністю він був оновлений. Більшість була це нові обличчя, які ніколи ніяк не працювали в державному управлінні. І вони, що їм запропонували восени, те проголосували. А потім через декілька місяців зрозуміли, що в принципі не зрозуміли, що затвердили. Сьогодні вони вже мають той досвід, який був, і говорять, вимагають чогось більш конкретного. Разом з тим, якщо подивитися календарний план роботи Верховної Ради, то якщо вони на цьому тижні не затвердять програму уряду, то залишиться 3 пленарних тижні. І там, а там вже канікули парламентські, а там вже і осінь, а там вже зовсім інша історія.